Вітаю! З вами Андрій Федінчик і ви слухаєте «Рестарт» – подкаст про раннє відновлення громад в Україні. Це історії про те, як прифронтові міста і села переходять від гуманітарної допомоги до системної відбудови. Ми говоримо про відновлення воду та електропостачання, реконструкцію шкіл та лікарень, гуманітарне розмінування і повернення людей до повсякденного життя. Подкаст створено в межах ініціативи «Revive», яку втілює програма розвитку ООН за фінансової підтримки уряду Кореї. Щоб показати, відбудова – це передусім те, що люди роблять заради людей. На жаль, щодня ми чуємо новини про поранення та травми внаслідок війни, про ветеранів і ветеранок, які повертаються з фронту, про цивільних, які постраждали від обстрілів. Суспільство активно підтримує поранених, переживає за тих, кого навіть не знає особисто. Утім, після травми життя не стає таким, як раніше за один день. Після операції і стабілізації починається етап, про який говорять значно менше – реабілітація. За даними Асоціації прифронтових міст і громад, щороку понад 250 тисяч людей в Україні потребують реабілітаційної підтримки. У майбутньому кількість ветеранів, ветеранок і постраждалих серед цивільного населення може сягнути 5-6 мільйонів. Попит на реабілітацію зростає буквально щодня, тому українська система активно розбудовується. Сотні медичних закладів по всій країні надають реабілітаційні послуги, працюють тисячі фахівців і фахівчинь. Проте в прифронтових регіонах викликів більше. Нестача кадрів, перевантажені медичні та соціальні служби, складна логістика для пацієнтів і пацієнток. Реабілітація – це щоденна робота з людьми над їхнім відновленням і поверненням до активного життя. Однак неможливо передати цінність реабілітації та ерготерапії без тих, хто втілює їх у життя. Сьогодні з нами ерготерапевтка Анна Тоцька, фахівчиня відділення фізичної та реабілітаційної медицини у клінічній лікарні номер 4, яка є центром досконалості у Дніпрі. Анна працює у сфері реабілітації вже 9 років. Стояла біля витоків розвитку ерготерапії в Україні. Викладала. Проводила супервізію для молодих фахівців. А нині працює з одними з найскладніших випадків – ампутаціями та допротезною підготовкою. Вітаємо вас і дякуємо, що доєдналися до нашої розмови. Анно, перш ніж говорити про складні речі, давайте поговоримо про просте. Як би ви пояснили, що таке ерготерапія і хто працює в реабілітаційній команді? Вітаю. Я би пояснила так, що таке ерготерапія, як би я пояснила, наприклад, своїй дочці, якій на сьогодні 12 років, і вона знає, що це таке, і вже може сказати, чим займається її мама. А саме вона каже так, що моя мама може відновити твій рух, може навчити тебе гратися, може перевчити тебе до будь-якої дії, може зробити з тобою вранішню гігієну, і щоб ти став самостійний і пішов в школу, і там був соціальним і грався зі своїми однолітками. Приблизно на такому прикладі і з різними людьми я пояснюю, хто такий ерготерапевт. На жаль, цей фах, він новий, і класно, що він такий молодий і має дуже хороший потенціал, але люди не знають, хто такий ерготерапевт, тому що ми працюємо з надскладними пацієнтами. Це дійсно так. В такому випадку ерготерапія – це що саме? І чим вона відрізняється від фізичної терапії? Ерготерапія – це про відновлення життя, повернення до простих дій нашого життя. Уявіть собі свій ранок і скільки дій ви виконуєте, коли встаєте з ліжку. І наші пацієнти, клієнти, вони не можуть ці дії виконувати. Тому ми повертаємо пацієнта до активності щоденного життя, до інструментальних активностей, відновлюємо пам'ять, увагу, тобто когнітивні функції. Можемо скрінінгувати проблеми із зором, із порушенням балансу, постави, і можемо перевчити пацієнта, наприклад, до нової роботи, або перевчити для руху з іншою кінцівкою, або навчити поратись з новими реаліями свого тіла, наприклад, там потрійна ампутація, порушення слуху, порушення зору, це може бути спільні такі політравми. Відповідно, і ерготерапевт вміє або перевчити, або відновити, або абілітувати і соціалізувати відповідно. Да, тому що ми використовуємо біопсихосоціальну модель, відповідно можемо розложити цей великий термін на 3 полички, і в кожній з них ми є фахівцями, тому що ерготерапевт, він не медичний працівник, але з вищою освітою. У мене є магістерка
за плечима, і цей безперервний розвиток продовжує йти. Ми щомісяця чомусь новому навчаємось, ми отримуємо навчальні курси, навчаємо самі і викладаємо в університетах. І коли день ти не бачиш своїх пацієнтів або студентів, то ти вже починаєш скучити за цим. Ну, якщо говорити не у широкому контексті, а конкретніше, з якими запитами найчастіше до вас звертаються? Найчастіше запити: хочу як раніше, поверніть мені кінцівку, хочу, щоб вона працювала, або перенавчіть мене, або зробіть так, щоб я самостійно водив машину, щоб я самостійно вдівався, я хочу готувати своїй сім'ї, я хочу вміти бути корисним, я хочу соціалізуватися, я хочу повернутися на роботу. Тобто всі ці питання, які, наприклад, мені або вам так би не прийшли в голову, або коли ми отримаємо травму, ми одразу стаємо трошки людиною з інвалідністю. Да? Тобто гіпс на гомілково-стопний суглоб або на лікоть вже є інвалідизуючим фактором, відповідно, я вже потребую якоїсь допомоги. Тобто ерготерапевт вже тут і зараз може тебе перенавчити, може тобі показати інші способи, а потім, як гіпс знімуть, можуть відновити. Тому це такий мультифахівець, такий унікальний, який може при будь-якій травмі допомогти повернути якість життя нашого. Але ж, я так розумію, це не лише про травми. А внаслідок чого люди звертаються в ерготерапію? Найчастіше зараз це мінно-вибухові травми, це травми війни, це ампутації нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, високі ампутації верхніх кінцівок. Надважкі пацієнти – це коли висока ампутація верхніх кінцівок обох рук. Відповідно, тоді ми пацієнта перенавчаємо робити все ногами. Це надскладні такі пацієнти, і в них ще зазвичай є порушення зору, порушення слуху. Тобто тут уже фахівець має вміти з будь-якою частиною уражене тіла працювати. Також черепно-мозкові травми. Зазвичай це змішане. Може бути ампутація, черепно-мозкова травма, може ще бути інсульт. Ще є травми, перелами, політравми. Тобто все, що я перелічила надважке, воно може як бути окремо, так і разом. Ваш центр має підтверджену програму допротезної реабілітації. Поясніть, чому допротезний етап настільки критичний? Цей момент дуже критичний, важливий, тому що чим раніше ми почнемо реабілітаційне втручання, тим раніше пацієнт стане самостійним. Поясню. Після того, як перший шовчик знімається, фізичний терапевт або ерготерапевт, в залежності від того, яка кінцівка, починає вже працювати з анатомією. Він починає підготовлювати куксу до того, щоб прийшов протезист, зняв заміри і, відповідно, виготовив такий попередній куксоприймач для того, щоб пацієнта поставити вже на сам протез. Тобто ми не втрачаємо час. Ми не втрачаємо час пацієнта. Терапевт працює над тим, що він сформовує куксу, працює над тим, щоб над балансом пацієнта, над активностями, щоб пацієнти не зальожувались, щоб вони не втрачали свій час цінний і вже тут і зараз були активними, самостійними, поверталися потім до своїх сімей або знову на фронт і допомагали собі і іншим. Тому це критичний момент роботи в ранньому етапі. Ми передаємо протезистам. Пацієнт вибирає протезиста або протезне підприємство, те, яке знаходиться ближче до нього, щоб було зручно потім звертатися на деякі допрацювання або зміну і так далі, тому що кукса протягом самої терапії, протягом перших місяців вона може ставати меншою, відповідно цих куксоприймачів має бути більше. І це дуже важливо, і видно, якщо, наприклад, класно проводяться перші втручання і змінюється куксова гільза, відповідно ми все вірно робимо, і пацієнти мають вже дуже швидко свої остаточні постійні протези. Зрозуміло. А чим, на вашу думку, сучасна реабілітація відрізняється від уявлення про неї як лише про відновлення фізичних функцій? Гарне питання. Пацієнтоцентричністю, моделлю, яку ми вибираємо, фундаментом, ми використовуємо міжнародну класифікацію функціонування, то в лікарів є міжнародна класифікація хвороби, за якими лікарі рухають і знають, є хвороба,
і ми її полікували. У фахівців реабілітації, до яких відноситься ерготерапевт, є міжнародна класифікація функціонування, МКФ скорочена. І відповідно там є домени, в яких виділяються якісь проблеми. Використовуючи цю міжнародну класифікацію функціонування, біопсихосоціальну модель, ми бачимо людину, а не тільки її захворювання, тільки є якусь проблему, є там, не знаю, переламаний лікоть і все. Тобто ми лікоть зрісся, забрали гіпс і відправили додому. А коли я бачу, що стоїть молода жінка з переломом в лікті і з нею маленька дитина, то я не бачу лікоть, я бачу її як жінку, як дружину, як мати, як сестру, як там онучку, наприклад. І я вже розумію, які ролі вона буде виконувати з цим переламаним ліктем, які вона буде протягом свого буденного життя стикатися проблемами. І моя задача побачити на першому плані людину, не її проблеми. Відповідно, це вже як намистинки будуть вдіватися і вирішуватися попередньо через чек-лист проблем, які є такої людини, ми можемо впливати на рішення і надавати їй більш соціалізованого такого життя. Тобто я навела приклад тільки там жінки з ліктем, уявіть собі, скільки таких історій я можу ще вам розповісти, там і зі спінальною травмою, і з ампутаціями, і з порушенням зору, і після інсультів, і після черепно-мозкової травми. Тобто я не бачу одразу проблему. Я одразу питаю, що тобі потрібно, що ти можеш зробити зараз. Тобто я йду за потребами. Такий, знаєте, собі кризис-менеджер, ерготерапевт. І певним чином психолог. Звичайно, біопсихосоціальна модель, тому мені потрібно знати анатомію, патологічні стани. Я можу розуміти багато медичних речей, тільки втручання у мене будуть інші. Вони будуть терапевтичними, або вони будуть через там когнітивно-поведінкові якісь речі. Да? Я також маю володіти психологічними моментами. Тобто, коли я бачу пацієнта, я вже маю його бачити, що він буде через 2 тижні робити десь там вдома. Я бачу вже таку довгострокову конічну ціль на нього. А він, коли досягає цього, каже, ви типу чарівник. І кажу, давайте так тоді будемо про чарівників. А якщо подивитися на реабілітацію в Україні загально, які 3 основні виклики для вашої команди з'явилися після початку повномасштабного вторгнення? По-перше, ми нікуди не поїхали. Ми залишились у себе в домівках, в своїх містах. Пам'ятаю цей день, коли мені студенти пишуть, кажуть, так, а що, нам їхати на практику? Я кажу, звісно, їхати. Не було нічого такого, щоб їхати. Потім прийшла рознарядка, що студенти залишаються вдома. Це в перший день війни. І це про невизначеність. Да? Тобто я точно знала, що в мене є дочка, я маю з нею, це було там онлайн-заняття, ми поїхали в лікарню. Тобто тут ми були визначені. Але що робити далі? Другий день, третій день, що робити далі? Тобто пацієнтів всіх відпустили. Невизначеність була таким червоною лінією протягом декількох тижнів. Ми що могли робили? Ми укріпляли лікарню, ми заносили пісок, ми ходили в інше відділення, ми допомагали на прийомному покої. Ми трималися разом, ми навіть не уїжджали додому, ми жили в відділенні, ми варили велику кастрюлю смачного борщу, і це нас об'єднало. І, до речі, нашому відділенню вже 6 років, і ми досі варимо цей борщ. Це таки, знаєте, мене ж мурашки побігли. Символ об'єднання. Так, символ об'єднання. Тобто ти можеш нічого з собою не взяти, забути і прийти на роботу пообідати, але тебе точно буде чекати теплий борщ і зварений нашою командою. Це наш такий символ. Другим викликом це були психологічні виклики, да, тому що хтось сильніший, хтось тримається, хтось каже, я хочу уїжджати. Відповідно, до нас почали психологічні бригади, так сказати, під'їжджати. Тобто ми один одного рятували. І наступним важливим, де брати технічні засоби реабілітації, коли до нас почали приїжджати перші пацієнти, їм потрібно було надавати крісла колісні, ходунці, милиці, підлокітні, підпахвові, де брати ці технічні засоби. Да? Їх, звичайно, не вистачало, тому що ми віддавали їх, і пацієнти уїжджали далі. І це було критичні важливі моменти. На в той час і почали до нас звертатися великі громадські організації, які допомагали нам. У 2022 році центр розпочав співпрацю з програмою розвитку ООН. Який тоді був початковий запит від вас?
Це запис на технічні засоби реабілітації, на навчання, тому що ми почали стикатися з новими викликами щодо політравм. Відповідно, нам було потрібно розпочинати і дізнаватися, як робити втручання, тому що ми працювали з неврологічним планом, тут у нас нові виклики, відповідно, ми чекали допомоги щодо навчальних програм. А розкажіть трохи більше про навчання, організоване за сприяння ПРООН, ЄС та уряду Данії. Закінчуючи 25 рік, навчили більше 90 ерготерапевтів або в ролі ерготерапевта, фахівці, які залишаються. Їм дуже вдячна в прифронтових містах, що вони мають стільки сили знаходитись в Сумській області, в Харківській, Запорізькій, в Миколаївській області, і вони мають сили, вони мають натхнення залишатися, допомагати і ще й вчитися в таких умовах. Тому ми провели більше 5 навчальних таких онлайн і офлайн навчань щодо ерготерапії, як проводити втручання в неврологічних пацієнтів, це після інсульту, перенесеного після черепно-мозкової травми, спинномозкова травма, і ортопедичний окремий був блок. Ми проводили, як робити оцінювання, втручання, і відповідно надавали цінні рекомендації, практикували як в онлайні, так і в офлайні, все могли пощупати руками, і фахівці мали змогу побувати на нашій базі, в нашому центрі досконалості, де ми привезли найкращі практики, як теоретичні, так і практичні, і могли поділитися цим. Потім ми мали ще додаткові зустрічі з нашими фахівцями, і вони ділилися, як же вони проводили ці впровадження, і досі ми спілкуємося в цих наших соціальних мережах. Вони пишуть, що результати для їх пацієнтів покращились, і пацієнти не перебувають довго, наприклад, на госпітальному етапі. Тобто вони побачили якісну програму, змогли її впровадити, тепер діляться досвідом. Це нас дуже тішить і навіть просять продовження. Тобто створилась така міцна ком'юніті, так? Сім'я. Це дуже круто. У вас величезний досвід роботи. Розкажіть про випадок зі своєї практики, який ви згадуєте найчастіше, і який для вас дуже точно показує, що таке реабілітація в умовах війни. Це про той випадок, а що ти робиш зранку, втомлений, встаєш і не можеш себе зібрати, приходячи на роботу, вдіваєш костюм, і ти перевертаєшся в супергероя. Тому що моя ціль – це допомогти. Не побути рядом, посидіти, сказати, як там погано. А моя ціль – зробити те, що ти можеш тут і зараз. Можете пригадати якусь реальну історію, так? Яскравий приклад – це мій пацієнт, він військовий, який втратив праву кінцівку після турнікетного синдрому. Це коли жгут досить довго був накладений і вчасно не зняли, тому що евакуація була досить довго. У нього було, треба сказати, що жгути на обох верхніх кінцівках. І коли його привезли до першого пункту, там, де йому надавали першу допомогу, то стало відомо, що праву верхню кінцівку не врятують, а ліва більш-менш була врятована, але права була ампутована, а ліва не рухалась. Тобто вона була знерухомлена, тобто фактично структура вона не була порушена візуально, але руху не було. І коли цей пацієнт прийшов на перше обстеження, то перше, що я спитала, а хто там, кажу, за дверима стоїть, стояла його дружина, брат і його маленька донечка, 2-місячна. Відповідно, я побачила сім'ю, я не побачила ампутованого пацієнта з правою верхню кінцівку і ліва не працююча. Я побачила, скільки всього у них відбувається вдома і чого він не може зробити. То її перше моє питання було, як ви їсте? Він каже, як? Кажу, мене дружина кормить. Каже, сина покормила, донечку покормила, мене покормила і, якщо не забула, сама десь поїла. Тобто навантаження велике. Тому тут, використовуючи цю біопсихосоціальну модель, я зрозуміла, що мені не потрібно одразу кидатися і відновлювати ліву верхню кінцівку, а спробувати уможливити цю базову навичку. Поїсти самостійно,
А далі ми розуміємо, як сходити в туалет, а як зробити гігієну в туалеті, як зробити гігієну там на тілі, помитися, втягнутися, роздягнутися, лягти в ліжко, накрити себе ковдрою. Тобто уявіть, скільки дій у нього порушено. Тобто за цим всім була дружина. Ну і в перший день я йому адаптувала спеціальним термопластиком пристрій, вділа туди ложку, дала це додому, сказала, це ваше домашнє завдання, знімете відео, покажете, як ви їсте. Є відео там, де він їсть, каже, ось так справжні військові їдять. Тобто він таким рухом зміг поїсти спокійно. Дружина стояла рада поруч, що вона може мати час на там або разом поїсти, да, або там якийсь час щось інше зробити. І так потрошки ми, відновлюючи цю самостійність, почали відновлювати і ліву верхню кінцівку. Треба сказати, що він мав 2 заняття на день, і це тривало 8 місяців. На сьогодні від того, що я не вмію їсти, цей мій пацієнт водить автомобіль, автоматичну коробку передач. Він є хазяїном на своїй дачі, у нього є виноградники. Виноград на цьому році ми куштували, і він вже там будує собі другий поверх. Тобто, йому допомагають люди, але він їздить, він там порається на своїй присадибній ділянці, і він повернувся до свого життя. Є у нас відео велике, де ми знімали, він давав інтерв'ю. І це так уже, коли повертаєшся назад, дивишся на це, скільки було проведено роботи, то я би сама не витягла. Тобто він побачив, що і повірив в те, що ерготерапія може йому допомогти вже з першого дня. Відповідно, це його змотивувало, і він мотивував мене. І ми так от постійно обмінювалися цією мотивацією. Каже, як я буду водити? Кажу, у мене рука зовсім якийсь не рухається. Кажу, якби я не знала, що ти зможеш, що у тебе вийде, хіба б я пішла і в тебе цю надію забрала. Тому ерготерапевт володіє навичками клінічними, він знає структуру, як працюють там анатомічні структури, і він може наперед бачити відновлення або не буде відновлення. І коли я бачу, що воно є або немає, я вибираю шлях. Чи я відновлюю, чи я адаптую, чи я якусь приспособу йому роблю. Да? Відповідно, я вже маю вибирати якусь модель, якусь рамку, в якій я маю йому про це сказати. Тобто я маю бути фахова теж. Він має мені довіряти, тому що він довіряє своє практичне життя мені. Тому мені теж потрібно безперервно навчатися. Цей процес, він досі триває. Він не закінчиться, мабуть, ніколи. І професії так само маю вміти багато. Тобто я вже і садівником стала, тому що там і садові інструменти теж використовую. Тому і балетом можемо займатися, і машину водити, і щось вирізати, і різати, і виїжджати, не знаю, навіть на парусники ходили з ним. Тобто у нас є такі виїзди. Тому ерготерапія, вона настільки велика, цікава і різноманітна, що це про життя настільки, яке ви його бачите. Якщо ви його бачите широко, яскраво, то це про ерготерапію. У нас немає дуже таких вузьких протоколів, по яким ми працюємо, тому що немає однакової людини, немає однакової долі з нею і професії, які б вони отримали. Тому наш кабінет і зал ерготерапії – це як, знаєте, великий магазин таких будівельних пристосувань і великих супермаркетів, де все є. Тому від вудочки до якогось набору для кексів, випікання у нас все є, тому у нас, в принципі, можна жити. І фізичні терапевти дуже полюблять, коли ми готуємо з пацієнтами. Тому я вважаю, що у нас прекрасна професія. Це величезний шлях від навчитися їсти до будувати будинок. А коли такі колосальні успіхи, які відчуття у вас? Мотивуюче. Це типу єс. Закритий випадок клінічний – це найкраще. Я можу ділитися цим випадком, цим наративом з іншими пацієнтами, зі своїми студентами, з колегами. Ми передаємо цю історію, і це надихає, коли ти психологічно вже втомлений. Та ні,
Ну, як я можу? Не треба страждати. Так, є моменти, коли ти трошки там втомлюєшся, але треба перепочити, переключитися, згадати історії, і ти знову встаєш, як фенікс, знаєте, і йдеш працювати. Тобто це для всієї команди. Коли ми бачимо закритий такий клінічний випадок, це мотивує, надихає, ми знімаємо ролики, показуємо відео для промоції, для адвокації і для мотивації інших людей, що можливо, життя воно можливо. Але ми ж працюємо не самостійно в команді. У мене є прекрасні фахівці, які мені допомагають. Це лікар фізичної та реабілітаційної медицини, він відповідає за стан здоров'я пацієнта. Є фізичний терапевт, який допомагає навчити його бігати, переміщуватися, ходити в магазин. Психолог, якщо опускаються руки у пацієнта. Якщо опускаються рухи, терапевт мови мовлення, якщо порушена комунікація, ковтання, він з мовою може працювати. Соціальний працівник, який допомагає вирішити ці питання, які пов'язані з громадами. Тобто я не одна, це мене тішить, це такий шмат пирога, який збирається навколо одного нашого пацієнта. Тому пацієнтоцентрична у нас робота, і це дуже класно. І ми не вписуємося в медичну модель, і коли до нас приходять гості, вони кажуть, у вас такий цікавий вайб у відділенні, дуже легко з вами співпрацювати, тому що ми, напевно, дуже швидко щитуємо різні емоції наших гостей, а вони так само нас і полюбляють до нас завітати в гості. І, відповідно, це про те, що не можна пощупати, це треба тільки відчути, тому що розказують наші гості, що коли ми спілкуємося телефоном або відеозв'язком, і коли вони приходять, це такі різні відчуття. Можу сказати, що так і є. Якщо декілька днів не побула в відділенні, хочеться одразу до себе туди додому. Уявіть собі, ми 8 годин співпрацюємо разом. Я сім'ю стільки не бачу. До речі, зразу виникає питання. Так. А в цій історії, що було найскладнішим для пацієнта і для вас? Психологічний момент такої зневіри, він пройшов психологічно, він побачив, що він може працювати кінцівкою, але все одно говорить, а скільки мені будуть готувати мій протез? А я би вже зараз там зробив. Тобто я постійно мала його ментально підтримувати. І, до речі, треба сказати, коли ерготерапевт це бачить, відчуває, в той же день я говорю психологом, і наша робота з психологом може тривати на 3. Тобто ми на одному занятті в 3 знаходимося. Тому психологічна підтримка тут дуже важлива. Коли ви чуєте, що мені це не потрібно або нічого вже не буде як раніше, ви повідомляєте психолога, це вже його робота, так? Так. І, наприклад, я не заставляю робити пацієнта те, що він зараз тут не хоче зробити. Ми можемо відійти в сторону, піти поговорити, налаштуватися на те, що на новий лад, переформулювати цілі, бо ми ставимо цілями з пацієнтами. Вони можуть бути не довгостроковими, а більш короткими, на день, на 2. Тут і зараз вона є проблема, є питання, і ми його вирішуємо. Кожен на своєму рівні. Я на своєму, як на активностях, і він бачить, він трошки відволікається, психолог мені допомагає тут і зараз там з сном попрацювати, з якимись іншими питаннями, які він тільки йому розповідає. Да? Фізичний терапевт розкаже, як там на біговій доріжці попрацювати або в палаті, як себе поводити, або як не можна наступати, якщо там нога знаходиться в спеціальній конструкції. І, відповідно, всі ці фахівці в команді, ми всі говоримо одне, і це тоді підтримує і мотивує теж пацієнта. Тобто не кожен там щось своє говорить, а вони всі говорять однаково, значить я буду їм довіряти, я буду виконувати. Це його повертає в реальність. Мені в цьому допомагає команда, щоб психологічний стан повернути нашому пацієнту. До речі, а як ваша команда справляється з таким психологічним навантаженням? До нас інколи приходять песики. У нас є наші друзі, загін Антарес, вони з Павлограду. І ці песики допомагають розвантажувати не тільки команду, а вони в першу чергу, що приходять до наших пацієнтів, вони допомагають своїм присутністю або своїми номерами, які вони там вчать.
розвантажуватись. Також у нас є ще пес моєї колеги фізичної терапевтки, який до нас буває. І психологічні зустрічі. Ми маємо раз на тиждень зустрічі або з нашим психологом, або з іншими психологами онлайні можемо зустрічатися. І, тобто психологічну підтримку ми маємо. Це дуже класно. І треба сказати, що за ці 4 роки я повірила в психологію набагато глибше і більше, і я тепер тримаюся за нею дуже міцно, тому що це моє очищення. Да? Але треба сказати, що чим більше ти працюєш, тим більше ти вмієш керувати своїм станом. Тобто ти для пацієнта такий собі лідер, і він на тебе дивиться, і якщо ти хиткий, не впевнений, як йти вправо, не впевнений, що ти його пострахуєш чи ні, він не буде з тобою займатися. Тому, відповідно, тобі самостійно треба проводити очищення, заняття, безперервний професійний розвиток для того, щоб бути тією опорою для того, хто зараз трошки слабший. Якщо дивитися на дані від Міністерства охорони здоров'я, то система розширюється. Минулого року говорили про те, що в Україні 319 медзакладів надають послуги зі стаціонарної реабілітації, а 479 проводять її амбулаторно. Але цифри не завжди відображають реальну доступність допомоги, особливо в прифронтових регіонах. Чи достатньо, на вашу думку, нині реабілітаційних центрів на Дніпропетровщині? Так, дійсно, їх стало більше, але недостатньо. На жаль, формуються черги, і вони стають більше. Да? Тобто люди звертаються, зрозуміли, що реабілітаційні втручання, вони якісні, вони можуть повернути їх до життя, і, відповідно, таких звернень більше. Немає в кожному, наприклад, районі реабілітаційного центру, да, в який би можна, або там, достатньо цих реабілітаційних, так скажу, в кожному районі є, але їх недостатньо, вони переповнюються і настає черга. А людина має отримати тут і зараз. Тобто є проблеми, зняли там гіпс, або зняли АЗФ, або зажила рана на куксі, треба там протезування. Тут і зараз треба, пацієнт не має чекати, він має тут одразу. Ранні втручання – це наш такий слоган, який ми несемо у всіх реабілітаційних фахах, да, від ерготерапії, фізичної терапії, логопедії, психології. Чим раніше ми почнемо такі втручання, тим раніше пацієнт піде додому, стане самостійним і так далі. Тому, на жаль, хотілося б більше. Тому я як викладач в університеті вважаю, що і запрошуємо студентство, щоб вони поступали на бакалаврат, магістратуру, на реабілітацію. Це завжди буде потрібна професія, ви ніколи не залишитесь без цікавих клінічних випадків і завжди будете потрібним. Добре, а коли ми говоримо про дефіцит фахівців, як ви зараз сказали, і навантаження на систему стає очевидно, без нових спеціалістів реабілітація просто не зможе розвиватися. Який сьогодні приблизний вік спеціалістів у вашій команді? В нашій команді зараз молодий вік, у нас приблизний вік 26 років. І це про те, що щороку цей вік оновлюється. Тобто до нас приходять молоді фахівці, яким 20-21, їх стає набагато більше, і ти маєш трошки встигати за молодими фахівцями. Тому, коли приходять до нас гості і чують таку цифру молоду, відповідно, це дуже їх дивує і тішить одночасно. І вони кажуть, що разом з вами ми стаємо молодішими і хочемо для вас робити більше, надавати технічних засобів реабілітації, робити навчання для вас, або щоб ви вчили, тому що наша база вже достатньо має клінічного досвіду, щоб надавати навчання для наших колег, молодих і вже після дипломного навчання. Трохи провокативне запитання. Чому, на вашу думку, молоді люди обирають або не обирають реабілітацію як свій професійний шлях? Це питання престижу, навантаження, рівня відповідальності? По-перше, вони не знайомі з тим, що має робити ерготерапевт або фізичний терапевт, тобто це питання адвокації нашої професії. Це треба про це там в школах розповідати, на СМІ говорити про це. Да? Потім, коли молоді люди бачать рівень втручань, які вони мають зробити, то вони починають боятися того навантаження,
і тої відповідальності, яку вони мають нести. І тільки найсміливіше залишається, да? Відповідно, їх не так багато стає. Але коли вони починають вже на практиці, там, 3-й, 4-й курс бути з нами, вони розуміють, що це не так важко і важко одночасно, але коли з тобою є супервізор, коли з тобою є людина, яка тебе підтримує, підскаже і там дасть по рукам, якщо щось не так буде, то їм стає від того легше. І я вже частіше бачу молодих фахівців, там, 2-й, 3-й курс, які за них горять очі, і вони кажуть, а можна до вас ще поволонтерити прийти? Там на канікулах або там в перервах між лекціями. Тому зараз стає більше. Але дійсно цей момент, що такої, це ж людина, а я ж нічого не знаю, відповідно, вони переживають. Да? І поруч має бути супервізор, тобто людина, яка буде контролювати, допомагати, і таки ти можеш спертися на нього, і тоді стає легше. Тоді вони більше можуть запитань давати, більше допомоги тобі надавати, і мені стає відповідно легше. Тому я відчуваю, що мої знання, вони передаються далі. Але я думаю, що зараз немає такої людини, яка не знає, що реабілітація зараз в тренді, на жаль, да? І довго ще буде залишатися. Тому тут тільки з великою емпатією людина може залишитись. Да? А емпатію чи можна натренувати? Це, мені здається, таке відкрите питання. А що б ви порадили тим, хто сумнівається зараз, йти чи не йти в реабілітацію? Треба все ж таки сходити, подивитися. Також більше читати позитивного. Дивитися відеоролики, які знімають, наприклад, в нашому місті. Да? Більше про це знати. Ті, хто бояться або не вмотивовані, вони просто не володіють інформацією. Будь-яку інформацію, яку ви починаєте володіти, до будь-якої там хвороби, якоїсь покупки, поїздки, коли ти починаєш володіти, ти вже по-іншому до цього ставишся, і тобі хочеться ще і ще. А якщо це ще додається до емпатичності твоєї вродженої, то ти становишся дуже крутим фахівцем. Потім тебе на підкасти запрошують. Ми сьогодні багато охопили, але на завершення короткий бліц. Одним реченням. Реабілітація в Україні через 5 років – це? Це реабілітаційні центри в кожному районі і регіоні, і в віддалених містах України. Тобто реабілітація кожному, щоб людина могла одразу звернутися по допомогу, отримати її, або технічний засіб реабілітації, що всі сімейні лікарі і лікарі в інших відділеннях знали, хто такий ерготерапевт, фізичний терапевт, лікар ФІРЕМ, і чим займається терапевт мови і мовлення, і щоб могли направляти своїх родичів, пацієнтів, сусідів до цих фахівців, і вони їм довіряли. Тобто я хочу, щоб наш статус, він став таким сильним, щоб ми були так само довіряли, як своїм сімейним лікарям. Да? Ага, я піду до ерготерапевта, він мені точно допоможе. До речі, зараз сімейні лікарі можуть направляти на консультацію до ерготерапевта, до фізичного терапевта. Питання, чи знають сімейні лікарі, хто такий ерготерапевт? То ми можемо зробити якесь Для цього навчання. Сьогоднішній подкаст, щоб після нього і лікарі, і просто люди розуміли, хто такий ерготерапевт. Що сьогодні дає вам найбільшу мотивацію? Мої пацієнти і їх відновлення. І розуміння, те, що я розумію, що він зможе, що не зможе. Можливо, 8 років тому я працювала трошки всліпу, бо я тільки навчалася, а з кожним місяцем, з кожним роком я стаю впевненішою в тому, що я роблю, і не впевненішою одночасно, тому що бувають такі випадки, що ти не знаєш, що робити. Тому постійно ти читаєш, ти спілкуєшся з фахівцями, ти їздиш на різні тренінги, конгреси, конференції і обмінюєшся досвідом для того, щоб бути впевненим, для того, щоб допомогти. І мені потрібні мої пацієнти, і мені хочеться завжди, щоб їх рівень Бартела став 100 балів, якщо 50 це не дуже, і 20, то 100 це найкращий варіант, щоб вони були всі самостійні і змогли бути корисними собі, своїм сім'ям і навіть громаді. Тому оце мене надихає, тобто їхня самостійність. Тобто наша задача отут вирішити проблеми і далі відпустити. Що, на вашу думку, точно зміниться в цій сфері на краще найближчим часом?
Про ерготерапію нарешті дізнаються гучно, тому що освіта стає кращою, сильнішою. У нас кращі становляться магістерські програми, у нас спеціалізації покращуються з ерготерапії. Про ерготерапевтів почують в лікарнях, почують в школах, почують в адміністраціях. Про нас вже починають чути міжнародні партнери. Ми виступаємо на міжнародних конференціях, конгресах, до нас долучаються різні організації великі, які запрошують, щоб ми навчали або нас навчали, щоб ми потім імплементували ці знання в Україну. Тому в мене така велика довіра до нашого товариства ерготерапевтів. Ерготерапевти вийдуть з тіні, про нас будуть чути як і сімейні лікарі, так і адміністрації цих лікарень. І в цьому є велика допомога всіх партнерів, як міжнародних, так і всередині українських. Тобто ми не мовчимо, ми потихеньку працюємо, ми стаємо сильнішими, і, відповідно, я дуже вірю, що і наші громадські організації, які є в кожній сфері реабілітації, вони зможуть разом співпрацювати. Відповідно, тільки разом ми зможемо досягти найбільшого. І людині потрібна людина, тому ми маємо триматись разом. Гарні слова. Я вам дуже дякую за таку плідну розмову і окремо дякую вам і вашій команді за все, що ви робите щодня. Реабілітація – це комплексний процес, який не стосується гучних заголовків або швидких результатів. Це про маленькі, але вирішальні кроки. Кілька додаткових рухів, повернення пам'яті, відновлення здатності працювати та жити самостійно. Але саме з таких кроків починається справжня відбудова країни. Адже раннє відновлення – це не лише про інфраструктуру чи розробку планів розвитку. Це про людей, які знову знаходять опору. І про тих, хто допомагає їм із цим. Саме на перетині негайної підтримки та довгострокових рішень будує свою роботу програма розвитку ООН. У межах проєктів із раннього відновлення, зокрема проєкту «Revive» за сприяння уряду Республіки Корея, громади отримують не лише підтримку, а й інструменти для відбудови, розвитку та зміцнення стійкості. У наступних епізодах ми продовжимо говорити про те, як рішення раннього відновлення працюють у різних сферах – медицині, освіті, місцевому самоврядуванні, економіці та роботі з громадами. Тож залишайтеся з нами. До нових зустрічей з Рестарт.